Пане Олексію, от ви сказали, що несплата боргів – це є величезна проблема. Чи можете роз'яснити нашим глядачам, в першу чергу, для кого, які можуть бути наслідки, якщо українці не понесуть, не сплатять свої борги за спожиті послуги? По водоканалах, дивіться, от буквально позавчора я з водоканалами в комітеті розбирався, в них вони просто на межі зупинки, бо їм в них збитковий тариф. Історія 2 роки там, на жаль, там. І вони сьогодні, по суті, в них не лишається грошей, бо їх вони не здатні платити за електроенергію, а в водоканалах одне з ключових – це електроенергія. Насоси, які подають воду, які водоканалізацію качають, розумієте? І в них накопився величезний борг перед енергетиками, і енергетики, в свою чергу, починають просто їх намагатися відключити, хоча це заборонено, але енергетики роблять, ну, тиснуть на них, бо на енергетиків тиснуть зі свого боку. Бо на енергетиків тиснуть Енергоатом, який виробляє інші генеруючі компанії. Тобто тут по всьому ланцюгу цьому йти. І енергетика сьогодні дуже серйозно потерпає від цих боргів. Але на першому місці це, безумовно, теплокомуненерго, бо ланцюг такий. Люди не заплатили теплокомуненерго. Теплокомуненерго не розрахувалася з НАК «Нафтогазом» за газ. НАК «Нафтогаз» починає обмежувати постачання газу і через спецрахунки забирати всі гроші у теплокомуненерго за газ. От ці гроші, що йдуть, НАК «Нафтогаз», там є такі норми постанов і законів, він має право забрати. В результаті у теплокомуненерго не вистачає грошей на зарплатню, на підготовку до зими, на перекладку труб, на ремонти і так далі, на банальні речі, розумієте? І це сьогодні страждають всі без виключення міста. І тому от по кожній, ну, банальна послуга утримання будинків, да, ну, мається на увазі там обслуговування прибудинкових територій. Це така міська, місцева послуга, там повністю все регулює, ну, умовно, міський голова та виконком. Але ж все рівно людям треба платити зарплату, які це роблять. Слюсарям, зварникам, двірникам. У них шалена проблема зараз з зарплатнею, тариф не покриває їх зарплатні навіть елементарно, а тут ще й неплати йдуть, розумієте? І там так само накопичуються величезні проблеми, які повністю зараз на містах, там мери міст не розуміють. Тому ще раз хочу сказати, мені здається, це надзвичайна ситуація боргова. Я не хочу все перекладати дійсно на людей, але треба диференціацію проводити. Одна справа, якщо не платять ті, хто не можуть платити за це один підхід має бути. Но дуже багато, безліч випадків, коли не платять ті, хто абсолютно може платити за рівнем своїм доходів. Я прізвище не хочу зараз називати, але я знаю певні такі скандальні нюанси, коли люди з дуже серйозними доходами мають борги там по 100, по 200, по 500 тисяч гривень там за газ, там, розумієте, за інших комуналів. І ми вже почули, що такі дії, вони тягнуть за собою наслідки, які нікуди просто так не зникнуть. Абсолютно. І ми продовжуємо я нікого поборювати. Не хочу лякати, борги, ну, ніхто нікому не пробачить. Зрозумійте, будь ласка, рано чи пізно по ці борги хтось прийде. От, на жаль. І от нам треба бути готовими.